Вітаю, друзі! Нещодавно в одному з ефірів з Олегом Саакяном я звернув увагу на те, що можливість заколоту в Кремлі саме серед оточення Путіна і тих, хто може стати жертвою режиму, незважаючи на те, що він сьогодні один з тих, хто є частиною цього режиму, стає все більш ймовірною. Я казав про це, посилаючись на деякі звіти як європейських, так і українських розвідок. Більше того, ці дані доволі ґрунтовно пояснювали, хто саме може очолити цей процес і що може статися вже найближчі місяці. Бо є багато ознак того, що заколот може статися. А те, що зараз оточення Шойгу та Кирієнка потрапили під удар і дійсно зараз там розривають просто всіх з їх орбіти, лише збільшує ймовірність такого сценарію у найближчій перспективі. Але я казав про це в нашому спільному ефірі з Олегом. А тепер про це пишуть в західні ЗМІ першої величини. І пишуть, що у Кремлі зростає тривога через можливу змову проти Путіна, і про це пише і з'ясувала західна розвідка. Фактором дестабілізації чомусь називають Шойгу. До речі, мене це здивувало, і ми зараз це обговорюємо, бо Шойгу, мені здається, це такий відволікаючий маневр. Європейські та американські ЗМІ посилаються знову ж на дані розвідок. У Кремлі посилюють занепокоєння через можливі змови і замах на Путіна, а зокрема застосуванням БПЛА. Йдеться у звіті розвідки однієї з країн ЄС, до якої отримали одночасно доступ і журналісти CNN, і Financial Times, і Deutsche Welle, і про це почали писати всі інші, Радіо Свобода, величезна кількість. Більше того, всі розкладають всі складові, і з'ясовується, що дійсно, аналізуючи останні місяці того, що відбувається в Москві і навколо Путіна, все виглядає більш ніж реально. Хочу звернути увагу, що після того, як знищено було все керівництво Ірану завдяки використанням мобільного інтернету, а також з використанням БПЛА, які розробили ізраїльтяни, а також дещо через мобільний зв'язок, після цього в Москві зник інтернет, мобільний інтернет. Відключили його саме після того, як Анна Уколова, прес-офіцер армії Цахал, армії оборони Ізраїля, в ефірі у Соловйова сказала, що так, вони можуть знищити будь-кого, свого ворога, і сказала, ну ви ж не хочете бути нашими ворогами. У Соловйова після цього почалася істерика, але вже незабаром, бо майже за декілька днів після цього, з мобільним інтернетом по всій Росії почалися проблеми. Найбільше проблеми саме в Москві. Його вимкнули, тому що Путін перелякався. Він зрозумів, що з ним можуть зробити так само. І він не знає хто. Ізраїльтяни, американці, українці. Але параноя людини, яка багато років вже при владі в Росії, піднялася на неймовірний рівень. Більше того, Путін не лише відключив інтернет. Як відповідний захід було посилено охорону Путіна, і про це зазначається у звіті. Зокрема, Федеральна служба охорони, ФСО, посилила перевірки в адміністрації президента, обмежила пересування Путіна та фактично перевела його на роботу із захищених бункерів. А президент Росії більше не відвідує свої резиденції у Підмосков'ї та на Валдаї. До речі, друге підтверджується зливами ЗМІ Росії, що Путін чомусь припинив відвідувати свої валдайські прихисток. Найцікавіше, що є ще один маркер. Раніше Путін робив записи, ці були консерви і якось хоч показували. Зараз взагалі Путін виключно цифровий. І це вже розуміє переважна більшість експертів і оглядачів. Також побачили, що зараз дуже жорстко контролюються співробітники, які мають доступ до Путіна. Їм заборонили користуватися звичайними телефонами та громадським транспортом. У домах кухарів, фотографів, охоронців встановлені системи внутрішнього спостереження, навіть там, де вони приймають ванну.
а прослуховуються всі і вся. Охорона змінюється постійно, перевірка через детектор брехні і інші варіації. Параноя живе в Кремлі, і це добре. Але найцікавіше, що ця параноя обґрунтована. Ці розвідки, але я думаю, тут вкидають саме інформацію, пишуть, що колишній міністр оборони Сергій Шойгу розглядається як потенційний фактор дестабілізації, оскільки арешт його колишнього першого заступника Руслана Цалікова у березні 26-го року підірвав неформальні гарантії безпеки еліт. Про це зазначається у звіті. Чому згадали Цалікова? Зараз поясню. На днях у колишнього першого заступника Шойгу конфіскували майно на 7 мільярдів рублів. Генпрокуратура подала позов про конфіскацію майна у нього і його родичів. Відомство вимагає передати державі земельні ділянки, нерухомість Подмосков'я і Північної Осетії, автомобілі преміум класу, кошти, дорогоцінності, оформлення на близьких і родичів і підконтрольні компанії. Всі активи Цалікова оцінюються в 7 мільярдів рублів. Величезні гроші. І це багато ким обговорюється. Більше того, це сьогодні тема номер 1 серед російських еліт. Тому що вони всі знають, що всі крадуть її, але забирають лише у тих, хто став колишнім. З оточення, наприклад, Шойгу. Шойгу вже колишнє і почали правильно потрошити його оточення. А так само, до речі, роблять з Кирієнко, хоча той ще не колишній, але після того, як той програв декілька виборів, вибори в Молдові, вибори в Румунії, вибори в Угорщині, зараз до нього ставлення таке собі. І його оточення, людей з його орбіти починають рвати. Це теж бачать. Бізнес його оточення починає страждати. І багато хто каже, а хто завтра може стати колишнім, і що буде з ними їх оточенням? Оце і запускає тригери. Найголовніше, що на Росії справді бояться, що через ці події може початися 37-й рік. Хоча чому може? Він рано чи пізно і почнеться, бо Путін, як і Сталін, почне вичищати все найближче оточення, підозрюючи, що вони можуть провести якийсь заколот, якийсь маленький палацовий такий переворот. Саме тому сьогодні оці західні ЗМІ підкреслюють, що загалом ризики внутрішнього конфлікту зросли. Фіксується посилення напруженості між силовими структурами, які звинувачують одна одну в невдачах під час захисту від атак українських спецслужб, та через те, що Збройні сили України почали дронами вражати не тільки НПЗ і порти, а навіть вже танкери і окремі найтаємні місця. При цьому сама особа, Шойгу, відверто доволі гротесно виглядає в цій конструкції. Але стаття гарантовано зачепить Путіна. Її йому покажуть. І ця стаття і інші натякають Путіну, що це більш ніж реально. Враховуючи параною Путіна і те, як він постійно підозрює все своє оточення в можливості заколоту, це може запустити принцип доміно. І от тут цікаво, хто буде перший? Ті, хто дійсно планує заколот, щоб змінити Путіна, чи Путін, який встигне зачистити своє оточення? Можемо побажати лише вдачі заколотникам, бо це точно призведе до зміни загального сценарію та вимушеного припинення бойових дій. І це, до речі, добре. Поясню чому. Бо ті, хто прийдуть на зміну Путіну, не будуть кращим за нього. Зразу кажу, такі ж, як і він, але їм буде легко сказати, це все він, ми були проти, але зараз все бачите, все скинули. Це він винний у тому, що трапилася ця війна, він винний у всіх проблемах Росії, це він винний у тому, що загинула величезна кількість українців і росіян, це він винний у санкціях, тому давайте ми все припиняємо, він буде винний, але і війну припиняємо, і якось будуть шукати варіанти виходу з цієї ситуації. Для тих, хто прийде на зміну після Путіна, це буде найпростіший сценарій. І, до речі, вихід з війни. Бо звалити можна на попередника. В Радянському Союзі і на Росії це дуже любили і люблять зараз. Тому ще раз кажу, вирогідність цього заколоту дуже висока.
Хто очолить? От тут багато питань. В Росії дуже часто найближчі соратники були тими, хто проводили ці заколоти. А жовтий шовковий шарф або табакерка завжди знайдуться у тих, хто хоче сісти на місце Путіна. Прізвище неважливо, мотив зрозумілий. І те, що сьогодні західні розвідки це показують, демонструють, що вони в курсі всіх процесів і не проти того, щоб відбулися такі зміни в Кремлі. Подивимось, чи станеться так. Дякую, що подивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео, але окремо подяка за те, що ви, як завжди, підтримуєте ЗСУ, бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І тоді у України справді буде гідне майбутнє. Гуртуємось навколо потреб ЗСУ, щоб все було Україна. Дякую вам. Па-па.